Смерть у вогні. На Прикарпатті різко зросла кількість летальних випадків під час пожеж. Найбільше їх трапилось в Івано-Франківському районі. За рік там загинуло 14 людей. І це, кажуть рятувальники, майже половина від загальної кількості по області. В цьому році в нас загинуло на пожежах 35 осіб, що на 25% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Якщо проаналізувати часові межі, час доби, то найбільше гине в період з 22 до 6 години ранку, тобто 13 осіб. Найбільше гинуть люди у віці від 45 до 65 років, це понад 49%. Найпоширеніші причини смертельних пожеж, кажуть рятувальники, куріння у ліжку в нетверезому стані та необережне поводження з вогнем. А під час опалювального періоду ще й порушення правил користування газовими чи електричними приладами. Сильно звернути на правила пожежної безпеки в житловому секторі. Тобто візьмемо проводки, які є у житловому секторі. Вони вже всі застарілі і так далі, тому подібно. Їх потрібно десь колись переглянути, передивитися, запросити служб з обленерго. Зі служби запросити хоча б перевірити і тому подібне. Пічне опалення. Тобто починається пічне опалення, всі включають грубки, топки, топлять. Перед тим не провіряються. Щоб зменшити кількість трагічних випадків, рятувальники проводять профілактичні рейди. Здебільшого навідуються до соціально незахищених людей та самотніх пенсіонерів. Саме вони, кажуть, найчастіше опиняються у зоні ризику. Слідкую, щоб все було виключено, коли йду з хати. Стараюся, зараз економія в усьому, то я стараюся по мінімуму використовувати. Опалення і газ обов'язково перед кожним опалювальним сезоном перевіряю котел, чи викликаю майстра, він перевіряє, чи все добре, чистить. Значна частина усіх пожеж трапляється у селах, тож такі профілактичні рейди рятувальники проводитимуть весь зимовий період по всій області. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.